Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр продовжує робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в призалі і дивиться онлайн. Продовжуємо день зустрічі у правозахисників і представників посольств для обговорення ситуації навколо законопроекту про воєнних злочинців. І передаємо слово спікерам. Доброго дня, шановні колеги і глядачі нашої трансляції. Ми раді вітати вас на нашій зустрічі, яка називається «7 років безкарності за воєнні злочини. Що має зробити Україна?». І сьогоднішня наша зустріч, вона присвячена тому боргу, який має віддати держава Україна людям, які вижили після воєнних злочинів і злочинів проти людяності, інших грубих порушень прав людини, які вчинялися і продовжують вчинятися на окупованих Російською Федерацією територією Криму і Донбасу. Насамперед, мова йде про певні законодавчі зміни, адже в Кримінальному кодексі досі немає відповідальності за злочини проти людяності, а воєнні злочини виписані дуже поганим чином, що унеможливлює їхні застосування. І 5 років тому Центр громадянських свобод та інші правозахисні організації, які входять в платформу «Правозахисний порядок денний», вирішили взятися за це питання, створили робочу групу правозахисного порядку денного, в яку війшли відомі експерти і експертки, і напрацювали законопроект. Зараз цей законопроект в парламенті знаходиться за номером 2689, і сьогодні ми з різних боків будемо дивитися на цю проблему, на цей законопроект, на те, які завдання він вирішує, і на ту ціну, яку платить Україна із зволіканням його ухвалення. І я хотіла передати слово заступнику генерального прокурора України Гюндузу Мамедову. Пане Гюндузе, будь ласка, вам слово. Я так розумію, що у нас пан Гюндуз Мамедов ще не приєднався. Ми... Є? Пане Гюндузе, ви нас чуєте? Будь ласка, вам добрий слово. День. Є контакт, так? Да? Угу. Добрий день. Добрий день. Приветствую всіх учасників сьогоднішнього мероприятия. Меня не может не радовать, что сегодня предметом обсуждения становится тема именно переходного правосудия в Украине. И ответственность за военные преступления как одно из основных компонентов. Я твердо убежден, что на сегодня в условиях международного конфликта с Российской Федерацией эта тема должна быть одним из основных приоритетов нашего государства. Международный конфликт, как вы знаете, к сожалению, который продолжается уже седьмой год. И седьмой год продолжается совершаться военные преступления. Это умышленные убийства, пытки, исчезновения людей, нечеловеческое обращение, незаконная депортация, перемещение. Принуждение службе в оккупационной армии, использование живых щитов и многое-многое другое. И Украина как государство, в частности прокуратура, обязаны предпринять все меры для необходимого эффективного расследования этих преступлений. Ну, сегодня Уголовный кодекс, как вы знаете, задерживает всего одну статью, нашу знаменитую 438, которая является несовершенной и носит бланкетный, ссылочный характер и включает в себя практически все виды военных преступлений, что на практике усложняет ее применение. Хотя в некоторых случаях она и удобно для применения, но я бы хотел сказать о том, что откровенно только для тех людей, которые достаточно, скажем так, глубоко знают международное уголовное и гуманитарное право. Свидетельством всего этого является то, что вот за весь период конфликта нами направлено в суде всего два приговора.
по данной статье, и около 20 направлено в суды обвинительных актов. При этом, как вы сами понимаете, эти преступления совершаются больше, чем есть в официальной нашей статистике. И детализация состава преступлений и их четкое регламентирование в Уголовном кодексе является крайне необходимым для обеспечения принципа неотвратимости наказания, привлечения к ответственности лиц, виновных в совершении военных преступлений, преступлений против человечности и выполнения прежде всего Украины своих международных обязательств. Это намного облегчит нам нашу работу и прокуратуре, и органам досудебного следствия, и судам. Поэтому выражаю искреннюю надежду на то, что наш парламент в ближайшее время все-таки примет в целом законопроект 2689 об имплементации норм международного гуманитарного и уголовного права. И я этого жду достаточно давно лично, начиная с 2016 года. И для нас, для всей, для Офиса Генеральной прокуратуры, в частности, прокуратуры Автономной Республики Крым и Севастополя, прокуратуры Донецкой области и Луганской области, это очень важно. И мы надеемся, что желаю вам всем, всем нам плодотворной роботи і інтересної дискусії. Спасибо огромное. Величезне дякую пану Юндузу Мамедову і в тому числі за постійну підтримку зусиль правозахисників, науковців, експертів для просування цього законопроекту, який необхідний українським органам національного слідства і суду для розслідування і притягнення до відповідальності винних у скоєнні міжнародних злочинів. Я попрошу сказати мені, чи приєднався до нас Денис Монастирський. Наскільки я розумію, поки ні. І я хотіла би передати слово одному із авторів законопроекту 2689 Антону Кореневичу, постійному представнику президента України в Автономній Республіці Крим. Дуже дякую, Олександро. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні представники посольств іноземних держав, акредитованих в Україні, і міжнародних організацій, громадянського суспільства. Дуже приємно і важливо бути сьогодні тут і говорити про важливість прийняття законопроекту 2689. Я тут дійсно, по суті, знаходжуся у подвійній якості. По-перше, як один зі співавторів цього законопроекту, а по-друге, як людина, яка зараз займається проблематикою тимчасово окупованого Криму. Як співавтор законопроекту 2689 можу лише сказати те, що це якісний, фаховий юридичний текст, який направлений на те, щоб інкорпорувати у Кримінальний кодекс України, імплементувати до нього найкращі міжнародні стандарти в галузі міжнародного гуманітарного та міжнародного кримінального права. Абсолютно підтримуючи все те, що сказав шановний пан заступник генерального прокурора Гюндуз Мамедов, хочу зазначити, що абсолютно невиправданим є той факт, що на сьомому році міжнародного збройного конфлікту, який спричинений збройною агресією Російської Федерації проти України, в Кримінальному кодексі України немає розгорнутого розділу статей про воєнні злочини. І одна єдина стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни» бланкетна, відсилочна, безумовно, не може бути тією належною нормативно-правовою базою для роботи, відповідно, правоохоронних органів, органів прокуратури та суду. Друге питання, не менш важливе, це на сьомий рік збройної агресії Російської Федерації, міжнародного збройного конфлікту Російської Федерації та України, ми досі не визнали для себе у Кримінальному кодексі України такий окремий злочин, як злочин проти людяності. Цьому не треба шукати виправдань, це не треба виправдовувати, чому в Україні, в правової європейської держави, немає статті в Кримінальному кодексі про злочини проти людяності. Виправдань нема. Це просто треба змінити,
і нарешті включити відповідну статтю у проєкт Кримінального кодексу. Тому, виходячи з цього, безумовно, як співавтор цього законопроекту, я вважаю, що він абсолютно відповідає тим реаліям, які склалися у нас на сьогодні. Він не є кон'юнктурним. Це якісний текст, який слугуватиме потребам правосуддя і справедливості, незалежно, по суті, від фактичних обставин. Але, безумовно, він особливо важливий сьогодні. Ну і як постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим, знову ж таки, підтримуючи тези шановного пана Мамедова, 7-й рік триває тимчасова окупація Криму Російською Федерацією. Це довше, ніж тривала Друга світова війна. Російська Федерація на системному рівні вчиняє воєнні злочини і злочини проти людяності в Криму. Катування, насильницькі зникнення, незабезпечення права на справедливий суд, все що завгодно. Системний призов до Збройних сил держави-окупанта, переслідування кримсько-татарських активістів, корінного кримсько-татарського народу, переслідування українських активістів. Це все лише маленькі підрозділи всього того, що Російська Федерація як держава-окупант і представники її окупаційних адміністрацій вчиняють в нашому українському Криму. І, відповідно, українські правоохоронні органи, органи прокуратури повинні мати належний інструмент, належний інструментарій для того, щоб могти на найкращому рівні належним чином притягати до відповідальності осіб, які вчинили ці злочини. А для цього, безумовно, нам потрібно, щоб у Кримінальний кодекс України були внесені окремі статті про воєнні злочини. Це має бути повноцінний каталог для того, щоб людина, яка відкриває Кримінальний кодекс, бачила, а що є воєнним злочином. Бо наразі такої здатності немає. Треба потім відкривати Женевські конвенції, інші міжнародні договори і шляхом різноманітних розумових операцій з'ясовувати, а що ж є воєнним злочином, а яка поведінка ним не є. Ну, про злочини проти людяності вже зазначили. Просто, відповідно, наразі Україна як держава на міжнародному рівні визнає наявність такого окремого злочину проти міжнародного права, міжнародного злочину, як злочини проти людяності. В Кримінальному кодексі Україна досі не має такої статті. Для Криму це все особливо важливо, тому що ми розуміємо, що лише застосовуючи кращі міжнародні стандарти і лише послуговуючись кращими міжнародними практиками, лише у тісній співпраці з міжнародними партнерами, ми зрештою можемо забезпечити принцип невідворотності покарання і притягнути до відповідальності всіх тих осіб, які вчиняють воєнні злочини та злочини проти людяності в тимчасово окупованому нашому українському Криму. Впевнений, що так само цей законопроект є дуже важливим для Донецької та Луганської області, які, на жаль, теж стали об'єктом збройної агресії Російської Федерації, і там теж триває міжнародний збройний конфлікт. Тож, на завершення, хочу зазначити, що я так само сподіваюся, що Верховна Рада України покаже здатність розуміти важливість тематики тимчасово окупованих територій, відповідальності за злочини, які вчиняються на тимчасово окупованих територіях, і що законопроект 2689 зрештою буде прийнятий. Здавалося б, що це лише окремий законопроект, і таких законопроєктів в парламенті безліч, але цей законопроект – це справді про правосуддя, про справедливість, про кращі міжнародні стандарти, і його прийняття ще раз підтвердить те, що цивілізаційно Україна є правовою державою, для якої верховенство права і відповідальність, невідворотність відповідальності за найтяжчі міжнародні злочини є не пустими словами, а відповідно принципами і цінностями. І безумовно, прийняття цього законопроекту – це є важливий крок на шляху імплементації в Україні підходів перехідного правосуддя, за яким вже працює Офіс Генерального прокурора, прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, представництво президента України в Автономній Республіці Крим, Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Перехідне правосуддя – це системна річ. І законопроект 2689, безумовно, це дуже важливий елемент на цьому шляху. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Антоне, за таку вичерпну характеристику необхідності ухвалення цього законопроекту, його значення для тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. І я хотіла би, продовжуючи думку, яка прозвучала, про те, що виходить через оцю бланкетні статті 437 в Кримінальному кодексі, яка стосується воєнних злочинів, у звичайному українському слідчому треба знати досконало і розуміти, і володіти, щонайменше, ми так підрахували колись 30 міжнародними договорами. Це Женевськими, Гаазькими конвенціями, Римським статутом тощо. Що, звичайно, неможливо за визначенням, особливо в країні, яка називається Україна, а не Бельгія, не Швейцарія, не Німеччина, де досить інструкційне законодавство і органи державної влади, їх представники, вони ніколи не будуть робити того, що не написано чітко в Кримінальному кодексі. Да? І от попри те, що міжнародне право має примат і є становить невід'ємною частину національного законодавства, от поки це не буде внесено в Кримінальний кодекс, не буде інструментів українських слідчих, належних для його ефективного застосування. І я хотіла сказати, що до цієї проблеми вже багато років привернута увага міжнародної спільноти. І, зокрема, цілий ряд міжнародних організацій співпрацює з нами як над текстом законопроекту, так і над адвокаційною кампанією популяризації ідеї боротьби з безкарністю за міжнародні злочини в Україні. І я з великою радістю хочу передати слово Давіду Донату Катіну, доктору юридичних наук, генеральному секретарю організації «Парламентарі за глобальні дії», які багато чого зробили для утвердження правосуддя в Україні. Будь ласка, пане Давіде, вам слово. Thank you very much and... Дякую дуже. Всім доброго дня. Для мене велика честь бути членом сьогоднішнього обговорення. Мене вразили як представники державних прокуратур і представник президента України в Автономній Республіці Крим, як представник Генеральної прокуратури висловилися на підтримку закону ІН 2689, щоб він пройшов в першому читанні і прискорив цю парламентську процедуру. У мене враження, що надмірне розтягування прийняття цього закону в Раді може знищити всю архітектуру за коло. Часто, якщо закон в цій царині не відображає стандартів міжнародного законодавства, то це ускладнює врахування інтересів жертви, документування фактів, що потім дозволяє застосувати норми міжнародного гуманітарного права. Злочини, вчинені на окупованих територіях України, вони не зважатимуть, що це включено в внутрішнє українське законодавство. Вони враховують 7 статтю Міжнародного пакту про соціальні економічні права. Вони зважають на те, що жертви
є жертвами згідно із чи то національним, чи міжнародним законодавством. Це стосується і тортур, і чи застосування протоколів до Женевських конвенцій. Нема зусиль, що нема сумнівів, що будь-який злочин, вчинений на територіях України, чи то на Донбасі, чи в Криму, він є злочином, він має підпадати під цю злочинність згідно з законодавством України, і особливо треба зважити на ретроспективне застосування цієї норми. І що ще мене турбує щодо універсальної юрисдикції? Універсальна юрисдикція покладається на те, як внутрішнє законодавство країни підходить до суттєвих злочинів. Тобто вона не переслідує абсолютно все, але суттєво. Наприклад, у Німеччині, якщо хтось із Сирії приїжджає в Німеччину і тісно пов'язаний із злочинами режиму Асада, то це одразу починає переслідуватися у Німеччині. Можливо, що таке саме варто, щоб було і в Україні. В Німеччині це не уникно згідно з внутрішнім законодавством. В Україні ж внутрішні положення дозволяють, саме дозволяють органам прокуратури переслідувати за таке, але вони можуть бути не зобов'язані це робити, а треба, щоб це було зобов'язане. Тепер щодо закону 2689, я звертаюся до всіх представників посольства, представництва ООН, представництва Єврокомісії, що злочини проти прав людини, проти людяності, ми, як парламентарі за глобальну дію, ми вважаємо, що в Україні зміна може відбутися в законодавстві на користь застосування саме міжнародного найкращого законодавства. Цей законопроект є свідченням наявності політичної волі, що влада хоче заохочувати Раду провести цю законодавчу реформу, тому що багато вже прийнято застосовано в українській конституції згідно зі статтею 124, яка була доповнена попереднім скликанням парламенту. Так само, як і боротьба з корупцією, ринкові реформи, то, що це така сама важлива зміна. І тому я закликаю всіх, хто підтримує в парламенті цей законопроект, всіх, хто може посприяти його швидкому проходженню, щоб ви діяли. Дякую.
світу і за представлення тих проблемних правок, з якими ми зараз працюємо, адже законопроект 2689 пройшов перше читання і за процедурою отримав до розгляду в комітеті цілу низку зауважень від різних політичних партій, і частина цих зауважень просто вихолощує його зміст, нівелює його значення. І я дуже дякую пану Давіду, який зупинився окремо на оцій проблемній правці стосовно незастосування його положень до подій минулого. Да? Тим самим народні депутати, які подають цю правку, вони пропагують тотальну амністію за міжнародні злочини, які були вчинені в 2014, 2015, 2016 та інших роках. І я також хотіла звернути увагу на те, що боротьба з безкарністю є міжнародним зобов'язанням України. Звичайно, насамперед це потрібно самим громадянам України, але це є ще частиною цілого ряду міжнародних зобов'язань, які взяла наша держава. І я хочу передати слово Вірджині Амато, регіональному координатору Європи коаліції при Міжнародному кримінальному суді, яка також досить давно працює над цим законопроектом і над його експертизою. Пані Вірджині, будь ласка, вам слово. Thank you, Alexandra. Дякую, Олександре. Вітаю всіх, панове посли. Дякуємо за запрошення. Хотіла б я бути сьогодні в Києві. Мене звати Вірджинія Амато. Я регіональний координатор коаліції при Міжнародному кримінальному суді. Ми радимо судам щодо міжнародного судочинства в Європі. Ми в 50 країнах світу працюємо, включаючи Україну, і допомагаємо жертвам міжнародних злочинів здобути справедливість. Ми багато років співпрацюємо з Україною, і PGA заохочувало всіляко Україну прийняти відповідне законодавство і доповнити законодавство, яке дозволить розслідувати і переслідувати за воєнні злочини, злочини проти людяності і таким чином застосувати міжнародні зобов'язання України щодо допомоги жертвам подібних злочинів. І гадаю, що прийняття цього закону стало би першим кроком в цьому напрямку, і створення департаменту спеціальних злочинів при прокуратурі. І у мене дуже простий сьогодні меседж до українських партнерів і до міжнародних організацій. Дуже чітко підтримати прийняття закону. Урядові організації заявили, що переслідування за ці злочини є одним із пріоритетів уряду і парламенту, і що посилення поваги до прав людей, яке було оголошено як пріоритетом, отримає своє вираження в підтримці цього закону і зробить очевидним, що Україна дійсно цього прагне. Україна брала на себе зобов'язання перед європейськими і організаціями, перед Організацією Об'єднаних Станцій, Організація Об'єднаних Націй, індивідуально перед окремими державами в Європі, і що вона поважатиме права
жертв на справедливе правосуддя. І оце настав час, коли треба вживати термінових дій в парламенті. І зараз дипломатія європейських країн має відігравати важливу роль, підтримуючи це проходження цього закону. Це фактично є і частиною угоди про асоціацію, де Україна зобов'язалася ратифікувати положення про Міжнародний кримінальний суд. І, наприклад, минулого року Україна подалася на членство в міжнародній кримінальній антикримінальній мережі в Євроспівтоваристві, яке спрямоване на роботи проти геноциду. І запросила спостерігачів з багатьох країн, які констатували, що в Україні немає відповідного законодавства. І спостерігачі винесли рішення, що Україну поки що не можуть прийняти в цю мережу антигеноцидну, тому що в українському національному законодавстві не відображені всі ті положення, які ми обговорюємо сьогодні в законопроєкті. І тому ми будемо продовжувати просувати правосуддя для жертв злочинів проти людяності, військових злочинів, і будемо продовжувати підтримувати зусилля українського суспільства, яке бореться за справедливість. І я хотіла би також згадати, що ми сподіваємося на додаток до Україна продовжуватиме приєднуватися до Римського кримінального статуту і що продовжуватиме свої зусилля в цій сфері. І за вашу постійну роботу для утвердження справедливості в Україні за і подолання безкарності за міжнародні злочини і за вашу експертизу. І я хотіла би передати слово ще одному важливому партнеру для нас, людині, яка має не тільки блискучі теоретичні підготовку, але й практичний досвід роботи в Україні з правами, які стосуються міжнародних злочинів в Криму і на Донбасі, який також працював над текстом законопроекту 2689, Скоту Мартіну, керуючому партнеру Global Rights Compliance. Пане Скоте, будь ласка, вам питання. Дякую за представлення. Вітаю всіх від імені Global Rights Compliance. Я працюю над цим законопроектом з 16-го року, і зараз настає той самий важливий момент, коли ми з оптимізмом дивимося на прийняття цього законопроекту. Я хочу сказати про дві речі сьогодні, які в Раді треба врахувати. Перше, це потенційне виключення відповідальності як кримінальної відповідальності із законопроекту. І друге, це подальше затягування з прийняттям законопроекту. Перш за все, кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність – це є основним моментом співвідношення з міжнародним кримінальним правом. Коли відбувається попередній розгляд і розслідування таких справ в Україні,
І Рада висловила сумнів, що чи зможе Україна це зробити не тільки індивідуально, але й колективно відповідальність за кримінальні злочини. Я мушу сказати, що ані військові командувачі, ані окремі вони не відповідальні за злочини, вчинені особисто їх підлеглими, але вони відповідають за неорганізацію системи контролю за своїми підлеглими, щоб вони не вчиняли подібних злочинів. І я вважаю, що такі побоювання не повинні перешкоджати прийняттю законопроекту. І якщо тільки не включити оцей момент кримінальної відповідальності за вчинені злочини, то це вихолостить закон. Давайте розглянемо такий сценарій, що сторони, які порушили закон, це тільки фізичні особи, які вчинили злочин, а не їх начальники, які знали про те, що такі злочини чиняться, і не перешкодили нічому, не перешкодили, щоб вчиняти такі злочини. То практично це означатиме, міжнародні суди, коли вирішують питання про розслідування таких злочинів в Україні, і якщо цей суд встановить, що якийсь російський командир чи навіть український командир мав би відповідати за організацію таких військових злочинів, то що відбудеться? Якщо в Україні буде таке положення, то Міжнародний кримінальний корт зможе дозволити в Україні самі розслідувати такі справи. Якщо в українському суді почнуться таке розслідування, то, не маючи відповідних положень в українському законодавстві, українські суди скажуть, що а тут нема ніякого злочину. І таким чином Україна не матиме прямої юрисдикції над цими справами на території України. Тобто Україні треба взяти повну відповідальність за переслідування подібних злочинів на своїй території. І тепер і саме через це так багато людей зараз заохочують парламент України прийняти це законодавство. А тепер давайте розглянемо практичні наслідки затягування прийняття цього закону. Міжнародний кримінальний суд відповідає за впровадження міжнародного кримінального законодавства і переслідування згідно з ним на різних територіях. Сам суд – це невеличка установа. І під час цього конфлікту загинуло більше 13 тисяч чоловік. І величезна кількість людей постраждала через різноманітні військові злочини. І Міжнародний суд не зможе дати раду собі з такою величезною кількістю справ, якщо
депортований йтимуть із України. Фактично це означатиме безкарність для тих злочинців, що вчиняли ці злочини. Один із поправок в законопроект – це уникнення індивідуальної кримінальної відповідальності. Окрім того, цей законопроект дозволить українським слідчим органам, судовим органам допомагати Міжнародному кримінальному суду у виконанні його обов'язків щодо переслідування за міжнародні кримінальні злочини і притягнути більше злочинців до відповідальності, притягнути до відповідальності злочинців вищого рівня за вчинені більші злочини. Дякую за можливість висловитися з цього приводу. І особливо за те, що ви так блискуче пояснили, чим загрожує проблемна поправка щодо виключення інституту командної відповідальності і чому цей інститут командної відповідальності важливий, зокрема і для України з практичної точки зору переслідування справ тих міжнародних злочинів, які вчиняються на окупованих територіях. І я хотіла би передати слово одному з авторів законопроекту, людині, яка, я так не посоромлюся цього слова, була ініціатором його підготовки і написання. Це Костянтин Задоя, кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінального права та кримінології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Костянтине, вам слово. Можна взяти? Дякую, Олександро. По-перше, доброго дня всім. Для мене надзвичайно важливо брати участь в цьому заході і мати можливість донести певні думки до представників посольств. Я у своєму виступі зупинюся на тому, що законопроект не лише чітко визначає поняття міжнародних злочинів у національному кримінальному праві України, але він передбачає цілий ряд положень, які покликані запобігти безкарності цих діянь. І міжнародне кримінальне право, воно не лише оголошує воєнні злочини, зокрема, та злочини проти людяності, кримінально караними діяннями, але так само вимагає від держав вживати заходів для того, щоб ці діяння не залишилися безкарними. І в цьому аспекті законопроект абсолютно повно, як на мій погляд, відображає це зобов'язання. Він містить положення, які запобігають тому, щоб воєнні злочини, щоб особи, які вчинили воєнні злочини або злочини проти людяності, вони не зазнали реального покарання. Наприклад, законопроект виключає можливість застосування до таких осіб пробаційних заходів. Звісно, законопроект передбачає не застосування до таких осіб строків давності, але найбільшу увагу я хотів би привернути до питання амністії. Оскільки, по-перше, Україна взяла на себе зобов'язання згідно з Мінськими угодами здійснити амністію у рамках урегулювання, принаймні, тієї частини збройного конфлікту, яка стосується Донбасу. І, по-друге, амністія є звичним інструментом перехідного правосуддя разом з кримінальними переслідуваннями. Тому, на мій погляд, питання амністії так або інакше постане перед Україною і в рамках урегулювання збройного конфлікту, який, на жаль, поки що триває, і амністія, на мій погляд, неминуче буде відбуватися. Але хай там як сторони мінських домовленостей не розуміли для себе питання про сферу застосування амністії, очевидно, амністія не може бути поширена на міжнародні злочини, оскільки, власне, це є неприйнятним з точки зору міжнародного права, і про це свідчить і практика, власне, багатьох держав світу, і про це свідчить практика міжнародних судових установ.
Тому, на мій погляд, неприйнятність амністії є доконаним фактом і правилом міжнародного права. І в цій частині важливий внесок, який робить законопроект, він, по-перше, прямо забороняє здійснення амністії, зокрема, воєнних злочинів і злочинів проти людяності, оскільки чинне законодавство України, на жаль, можливість застосування амністії до таких діянь допускає. І в цій частині законопроект закриває цю жахливу, як на мій погляд, прогалину. І другий момент, власне, те, що законопроект чітко визначає, які діяння є воєнними злочинами, зокрема, які діяння злочини проти людяності, це зробить подальший процес амністії мінімально проблемним, прозорим, чітким, оскільки не буде виникати в процесі здійснення амністії, коли до цього, власне, дійде справа, питань про те, чи є ось це діяння міжнародним злочином, чи це діяння не є міжнародним злочином, оскільки, на жаль, от чинне кримінальне законодавство, воно створює підстави для подібних суперечок і дискусій, і прийняття неоднозначних рішень, і, відповідно, будь-які неоднозначні рішення, які будуть ухвалюватися в процесі так званої транзитивної амністії, вони, звісно, будуть підривати саму мету амністії, мету досягнення примирення між сторонами конфлікту. Тому, на мій погляд, власне, те, що законопроект чітко визначить, які діяння є міжнародними злочинами і встановить за них адекватну відповідальність, це унеможливить в подальшому викривлене застосування положень закону про амністію, який, напевно, буде прийняти, я не знаю, напевно, це не найближча перспектива, але, очевидно, він матиме місце і буде застосовуватись. Тобто, тому, окрім того, що, власне, законопроект, він сприяє досягненню цілого ряду цілей, в найближчій перспективі, про які вже казали попередні спікери, він так само повинен сприяти досягненню цілого ряду цілей в більш віддаленій перспективі. І останнє, що я хотів сказати, Олександра сказала, що я ініціатор. Я думаю, що ініціатор насправді це була правозахисна спільнота. Я лише, напевно, скажу, що я беру участь у процесі імплементації міжнародного кримінального гуманітарного права досить давно, 2015 року. І я хотів би наголосити на тому, що законопроект 2689, про який ми говоримо сьогодні, це не якесь стихійне, спонтанне рішення, це наслідок тривалого процесу, до якого власне Україна йшла дуже давно. І це, на мій погляд, важлива теза. І друге, на що я хотів би звернути увагу, для мене, як для викладача права, важливо, що до цього процесу було долучено чимало і українських, і іноземних експертів, і у сьогоднішньому заході бере участь лише частина з них. Насправді, я мушу констатувати, що цей законопроект – це наслідок колективних зусиль багатьох юристів. Законопроект, він абсолютно прозоро доносився до суспільства, він обговорювався неодноразово, враховувалися зауваження і органів державної влади, і освітніх центрів, університетів. Звісно, в тій частині, в якій ці зауваження не суперечили меті і цілям проєкту, його завданням. І тому, на мій погляд, законопроект є абсолютно фаховим документом, який, власне кажучи, готовий до того, щоб бути прийнятим, і в подальшому до того, щоб бути ефективно застосованим на практиці. Дякую. Дуже дякую, Костянтине. І я хотіла би передати слово Олександру Грищенко. Олександр Грищенко – це колишній незаконно утримуваний, він лікар-ветеринар з Луганську, він розкаже свою історію, але я хотіла зробити таку ремарку, що коли ми говоримо про ці юридичні матерії, треба бачити за цими злочинами, за тими словами «жертви воєнних злочинів» або «люди, які вижили» реальних людей, заради яких ми вже п'ятий рік поспіль боремося за ухвалення цього законопроекту. Олександре, будь ласка, вам слово. Дякую, Олександро. Доброго дня, шановні пані та панове. Я Олександр Грищенко, мешканець Луганська.
колишній полонений. Сьогоднішня зустріч є для мене в деякій мірі знаковою. Я народився 21 серпня, але 13 листопада, тобто буквально за два дні, я буду святкувати свій другий день народження. Бо саме 13 листопада 2014 року мені вдалося вижити після смертного вироку, коли нас буквально за кілька годин до фізичного знищення, яке повинно було бути виконане шляхом закидання гранат у підвал, в якому ми знаходилися, нас встигли з цього підвала витягти. Сьогодні правильно казали про те, що всі ці воєнні злочини, злочини проти людяності, звучать трохи абстрактно. На жаль, мені довелося пройти через пекло полону і бачити все це на власні очі. Я за абсолютно абсурдними звинуваченнями був схоплений на вулиці, кинутий на підвал, був підданий знущанням, катуванням. Перші кілька днів я взагалі вважав, що я з'їхав з розуму, тобто зійшов з розуму, що я збожеволів. Тому що те, що я побачив, ну, просто не вкладалося мені в голові. Я бачив, як людей наджорстоко катували і вбивали тільки за одну необережно кинуну фразу, що людина, яку людина кинула про те, що вона підтримує єдину Україну. Цю людину у нас закатували на очах. Закатували насмерть. Я бачив, як жінок виводили начебто на допити, але всі прекрасно знали, що їх гвалтували. Я бачив, як неповнолітню дівчину вивозили для неодноразового групового зґвалтування на позиції бойовиків. Я бачив, як створювали нелюдські умови утримування хворим літнім людям, внаслідок чого вони просто помирали. Я бачив, як людей хапали і жорстоко катували тільки за того, що в бойовиків виникали якісь підозри. Періодично з підвалу виносили загиблих і померлих від катування. Я був свідком того, як внаслідок катування людей калічили. Були випадки, коли чоловіків доводилося терміново госпіталізувати в якійсь міській лікарні, їм робили термінові операції, видаляли внутрішні органи через їхній розрив і внутрішню кровотечу. Ну, всі ці жахи можна описувати досить довго, я не для цього сюди прийшов. Я просто хочу підкреслити, що все це реально відбувалося і, на жаль, відбувається зараз. За різними підрахунками, зараз в полоні знаходяться сотні людей, сотні українських патріотів, військових. Взагалі, за моїми дуже приблизними підрахунками, через такі катівні, через такі підвали пройшли тисячі людей. Тому я глибоко переконаний, що прийняття закону 2689 повинно стати найбільш пріоритетним питанням для наших законодавців. Тому що, по-перше, це відсутність такого закону, вона вселяє відчуття безкарності цих катів. По-друге, це буде елементарним актом справедливості для тих людей, які пережили це пекло
і, на щастя, лишилися живими. Ще раз закликаю всіх причетних до прийняття цього законопроекту докласти максимальних зусиль для того, щоб цей законопроект 2689 був прийнятий найближчим часом. Дякую за увагу. Пане Олександре, дуже вам дякую. І особисто від себе хочу подякувати, що всі ці 5 років ви і цілий ряд інших людей, які вижили в полоні з тимчасово окупованої Луганської, Донецької області, Кримського півострова, підтримуєте цю кампанію для утвердження правосуддя. І я розумію вже, скільки разів ми просили вас зустрічатися з народними депутатами, розказувати цю історію, наскільки це все боляче. Я просто хотіла звернути увагу на те, що Олександр Грищенко має найбільш цивільну професію, яку можна собі уявити. Він лікар-ветеринар. І це яскравий приклад, як ні за що можна потрапити на ці підвали. І хотіла звернути увагу на те, що дійсно, на жаль, ці катування і практика викрадення людей продовжується на окупованих територіях Донбасу. І тому цей законопроект, він має значення не тільки про минуле, він має значення про теперішнє і майбутнє. Тому що люди, які вчиняють ці злочини своїми руками, вони переконані, що залишаться безкарними. Вони переконані, як говорив і піднімав цей правильний аспект Костянтин Задоя, що якщо щось навіть станеться, вони потраплять під тотальну амністію. І ухвалення законопроекту, який утвердить наступний імператив міжнародного права, що воєнні злочинці не можуть бути амністованим, подасть такий сигнал на окуповані Російською Федерацією території, що не можна буде сховатися за ілюзорним абстрактним Путіном, що кримінальна відповідальність, вона індивідуальна. І от цей сигнал матиме охолоджуючий ефект на тих людей, які прямо зараз, в цю хвилину, поки ми проводимо цю прес-конференцію, в ізоляції і в інших незаконних місцях несвободи катують громадян України. І це збереже комусь життя. У нас сьогодні мав бути серед спікерів Денис Монастирський, один із авторів законопроекту, голова комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, який дуже багато робить для його просування в парламенті. На жаль, комітет затримався, засідання комітету затрималося, він як голова комітету не може його покинути, але я з великою радістю хочу запросити до слова ще одну авторку законопроекту, помічницю голови комітету Вікторію Мозгову. Пані Вікторія, вам слово. Hello, thank you very much. Hello to everybody. Thank you for this possibility. Всім доброго дня. Дякую за можливість бути присутньою на цьому засіданні. Хочу подякувати нашим партнерам за підтримку в процесі розробки і проходження цього законопроекту. Ми мусимо сказати, ваша допомога дуже допомогла нам під час першого раунду проходження законопроекту, під час першого читання. І ми очікуємо на боротьбу в другому читанні. Через проблеми з головою комітету друге читання поки що відкладене. Але ми використовуємо цей час на те, щоб відповісти на ваше питання, що відбувається зараз в комітеті. Зараз ми у процесі, в такому процесі у нас є поправки від депутатів. Їх не так уже й багато. Ми маємо 120
три правки. Це, ми вважаємо, що це дуже небагато для такого законопроекту. Ви абсолютно правильно говорили. Сьогодні про ті проблеми, які ми маємо з цим законопроектом, це універсальна юрисдикція, це відповідальність командирів і інших керівників, це верховенство цього закону, і це те, що викличе проблеми при проходженні цього законопроекту, але ми дуже розуміємо, дуже добре розуміємо, що без оцих всіх гострих положень він буде абсолютно вихолощений. Ми переконали багатьох депутатів, наскільки важливий цей законопроект для України. Деякі з них стають предметом політичних маніпуляцій з боку політичних партій. Ми бачимо, як різні інтереси намагаються не розповсюдити правдиву інформацію про цей законопроект. Вони кажуть, що нібито цей закон зашкодить нашим військовим. Вони маніпулюють ситуацію довкола Міжнародного кримінального суду. Вони не говорять про те, наскільки нам важливо показати цей законопроект, щоб ми могли вести розслідування, переслідувати це злочини, співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом і довести всьому міжнародному співтовариству, що ми дійсно в цьому зацікавлені. Ми сподіваємося, що до кінця року ми просунемося в проходженні цього закону. До кінця цього місяця ми матимемо наради з тими народними депутатами, які подали свої правки до законопроекту. Ми аналізуємо кожну правку і пояснюємо, чому ми її не підтримуємо або підтримуємо її. Ми хочемо зустрітися з авторами правок, їм це пояснити. Ми дуже вдячні за ту допомогу, яку ви нам надали, тому що це дозволило нам значно покращити законопроект і отримати рекомендації Міжнародного кримінального суду і також спроєктувати наші власні покращення до цього закону і також запровадити другий протокол до Гаазької конвенції, який має справу з культурними аспектами. Також ми створили ще одну нову статтю, яка впроваджує цей другий протокол до Гаазької конвенції. І на самому кінці законопроекту прийняття цього законопроекту буде дійсним прикладом нашої гарної роботи. Ми сподіваємося, що прийняття закону дозволить із початку року правоохоронній системі запрацювати і внести необхідні зміни в роботу.
Сподіваємося, що те, що, з чим ми зараз працюємо, буде прийнято, що нам вдасться переконати депутатів і суспільство, що цей законопроект спрямований на підтримку військових, на підтримку цивільного населення, що він не спрямований на те, щоб порушити права наших військовослужбовців. Він їм нічим не загрожує. Він допоможе тим людям, яких катували і переслідували на Донбасі, відстояти свої права, своє право на справедливість. А зараз наші правоохоронні органи і суди нічого не можуть вдіяти з такими злочинами. І ми не можемо покарати тих, хто вчинив злочини проти наших людей, навіть якщо це кримінальні злочини. І ми сподіваємося, що процес буде успішним. Як я бачу, Денис Монастирський не може, не зміг до нас приєднатися. Зараз він бере участь в зумі, в засіданні комітету. Але якщо у вас є будь-які запитання до нас як до комітету, то я готова відповісти на них, поки він ще на засіданні. І я хотіла би відкрити сесію запитань-відповідей. У нас є можливість включитися для тих, хто є в Zoom зараз, і поставити запитання. Я би попросила, якщо такі запитання є, і ви хочете їх поставити або голосом, або написати в чаті, представитися, якщо це запитання до когось з конкретних спікерів, сказати, до кого це запитання, бо у нас змішана панель, є люди онлайн, є люди в президії, так, щоб було би зрозуміліше. Отже, якщо запитання є, будь ласка, можна в зумі, а ті, хто тут в залі, ви можете підняти руки. Доброго здоров'я, Олексій Кляшторний, Фонд оборони України. Питання в першу чергу до вас, Олександро, але також і до кожного, хто може щось сказати з цього приводу. Як я зрозумів, сьогодні зосереджена була увага цієї прес-конференції, брифінгу саме на законопроєкті про уникнення, ну, тавтологія того, щоб не могли уникнути відповідальності винні у скоєнні воєнних злочинів. Але я хотів би, ну, задати таке дотичне поруч питання. Це щодо переслідування злочинців за уже чинним на тепер законодавством України. А саме, тривала довгий час антитерористична, декілька років, операція. І в межах цієї операції багато і військових, і цивільних осіб загинули, власне, від рук терористів. Кожна така загибель, ну, коли нам повідомляли по телевізору чи в інтернеті, що от відбувся обстріл і загинуло там один, двоє або скількись українських, скажімо, військових, або загинули цивільні особи, це є конкретний теракт, в якого є виконавці цього теракту, якісь організатори теракту і так далі. І отже, за кожним таким випадком, по логіці, за законодавством мало би бути розслідування кримінальне, кримінальне провадження, яке встановлює виконавців і організаторів цього теракту, і далі якісь намагання притягти їх до відповідальності, навіть якщо вони зараз знаходяться поза межами, ну, ефективної дії українських правоохоронних органів на непідконтрольних територіях. Але ми в інформаційному просторі практично не чуємо про це впродовж всіх цих років. І питання таке, чи маєте ви якісь інформації щодо того, чи ведуться розслідування, чи встановлені такі виконавці і організатори великої кількості цих терактів щодо, ну, великої кількості військових і цивільних, які загинули від рук терористів? Дуже дякую, пане Олексію, за ваше питання. Я почну відповідь. Якщо хтось з колег чи в панелі, чи на зумі захоче продовжувати, будь ласка, дайте нам знати, і ми передамо вам слово.
В цьому то і проблема, що коли ми говоримо не про звичайні загальнокримінальні злочини, а про ті, які за тяжкістю тягнуть на найбільш грубі порушення міжнародного права, такі як воєнні злочини, в цьому і проблема, що вони переслідувалися як загальнокримінальні злочини до цього часу. Хоча влучення в автобус під Волновахою, де була масова загибель цивільних людей, влучення ракети в населені житлові будинки в Краматорську, це все мало кваліфікуватися як воєнний злочин, а не як теракт. Тому що якщо ми говоримо про загальнокримінальні статті, до яких відноситься тероризм, участь в незаконних збройних формуваннях тощо, тут є ціла низка юридичних наслідків. По-перше, це не відображає природу і тяжкості скоєного, тому що загальнокримінальні злочини, вони менш тяжкі, ніж міжнародні злочини. І, звичайно, у зв'язку з цим рівень покарання менший. По-друге, злочини, які кваліфікуються і розслідуються як загальнокримінальні, вони мають термін давності. І це означає, що якщо слідчі в силу різних причин, наприклад, неможливості зараз доступу на окуповану територію до свідків, до речових доказів тощо, не змогли зібрати належних доказів, то справа має бути закрита. А якщо вона відкрита і розслідується як воєнний злочин, то вона не закриється ніколи. У воєнних злочинів і в інших міжнародних злочинів немає терміну давності. І тому, якщо ви погортаєте новини, ви побачите, проходять 30 років, 40 років, політична ситуація змінюється, і воєнні злочинці, вони предстають перед судом, якщо доживуть до того часу, а не підуть стопами Мотороли. По-третє, за загальнокримінальні злочини може бути амністія. І ми зараз знаходимося в доволі складному процесі мінських перемовин, де питання амністії виписано доволі абстрактно. Але мінські домовленості, вони не можуть перекреслити Женевські, Гаазькі конвенції, Римський статут і імператив міжнародного права, що воєнні злочинці не можуть бути амністовані. Тому важливо називати речі своїми іменами. І от за такі дії, як обстріл автобусу в Волновасі, або другий приклад, який я привела, і таких випадків, на жаль, протягом цих років ми можемо дуже багато згадати, мають відкриватися не за загальнокримінальними статтями, а як міжнародні злочини. Так само я дивилася інший приклад нещодавно. Чомусь часто в ЗМІ з'являється інформація, може це така навіть тенденція, що був затриманий учасник незаконних збройних формувань, і він був обвинувачений в участі в незаконних збройних формуваннях. А коли ти читаєш, що він робив, там була коротка скупа фраза, що він на блокпостах примушував жінок до сексу. Грубо кажучи, він гвалтував жінок на блокпостах, а обвинувачується він не за це, не за сексуальне насилля в рамках міжзбройного конфлікту, а обвинувачується він за участь в незаконних збройних формуваннях, тому справа, як я казала, може бути закрита. Ну, в даному випадку він на місці, тому, скоріш за все, ні. Але він може бути амністований. Ну і загалом це формулювання не відображає тяжкість того, що робила ця людина. Але тут маю сказати, завдяки в тому числі персональній роботі Гюндуза Мамедова, заступника генерального прокурора, є певні зрушення інституційні. В жовтні минулого року в Генеральній прокуратурі було створено департамент, який розслідує саме міжнародні злочини. І оцей закон, законопроект 2689, який вносить зміни в Кримінальний кодекс і встановлює відповідальність за злочини
протилюдяності, воєнні злочини – це той інструмент, який чекають ці слідчі. Саме тому він сьогодні виступав з вітальним словом на нашій міжнародному брифінгу. І саме тому люди, яким цей інструмент потрібен, постійно говорять це на зустрічах народним депутатам. Я закінчу, можливо, хтось хотів додати. Я бачу, хоче сказати пан Давид, будь ласка, а потім пан Олександр. Пане Давіде, вам слово. Yes. Yeah, thank you. Only very briefly. Дуже коротко про тероризм, тому що це обговорюється не тільки в Україні, а в усьому світі. Проблема, чому ми розглядаємо воєнні злочини, злочини проти людяності, і не називаємо це тероризмом, тому що існує велика невизначеність цим словом. Тероризм в міжнародному форматі. Росія може називати щось тероризмом, а якщо ви кажете, що хтось є терористом, якийсь ваш ворог, то це розмиває поняття і його зайво політизує. Але якщо кидають бомбу в посольство, то це є тероризм. Якщо обезголовлюють вчителя в Парижі, оце є тероризм, тому що мета цього акту залякати на населення. На Донбасі відбувається не тільки це, не просто це, але там існують організації, які системно прагнуть залякати населення для того, щоб здійснювати там своє правління. Тому, коли я був в минулому в Києві при уряді Порошенка, говорилося про антитерористичну операцію тощо, то тут ми маємо справу з військовим конфліктом, з війною фактично. Давайте чітко називати речі своїми іменами. Це збройний конфлікт. Ми кажемо, що є жертви. Давайте скажемо, що не можна ані гвалтувати, ані катувати, ані знущатися з людей. Давайте чітко це скажемо, тому що тероризм – це розпливчасте і загальне політизоване поняття. Доброго дня. Уточнююче питання. Хто може відповісти, хто з народних депутатів вніс справки про скасування невідворотності покарання до злочинів, скоєних у минулому? Я зараз передам слово Вікторії Мозговій, яка працює детально над цими правками. Наскільки я пам'ятаю, це зробили депутати, які належать до двох політичних сил. Якщо ні, то Вікторія мене поправить. Це ОПЗЖ і «Європейська солідарність». Вікторія, будь ласка, якщо ви можете відповісти, хто саме з народних депутатів вніс справки про скасування невідворотності покарання до злочинів, скоєних у минулому, я дам вам слово. Вікторія? Я боюся, вона нас не чує. I'm here, I can answer. Я тут, і я можу відповісти.
У нас є три поправки від чотирьох депутатів, які пропонували відмінити це формулювання в законопроєкті. Це були Геращенко, Іонова, Мамка і Забродський. І вони належать до якої політичної сили? Вони представляють різні політичні сили. Хвилиночку, я зараз перевірю, які саме політичні сили. Європейська солідарність і що ми повернемося до цього питання, коли Вікторія буде готова. І якщо є ще запитання, тому що час підходить до завершення. Я вже знайшла. Отже, як я сказала, це європейська солідарність. Європейська солідарність, ще один депутат. Солідарність і ОПЗЖ подали позицію, що не треба переслідувати за злочини проти людяності воєнні злочини, які були, мали місце у 2014, 15, 16 роках. Дуже дивна позиція, як на думку правозахисників, але от дві політичні сили, представники цих двох політичних сил, так коректніше буде сказати, так вважають. Дуже дякую. І якщо є ще запитання, да, будь ласка. Сергій Кутняков, редактор агенції «Манінформ» і «Країна успіху». Я повністю погоджуюсь з паном Олександром щодо оцінки, ну і пані спікерки, і всіх присутніх учасників вашого брифінгу. Принаймні, як людина з Донеччини, з Маріуполя, багато чув відповідних історій щодо військових злочинів. І в мене все ж таки таке питання, що заважає найбільше реалізації і імплементації, тобто цього законопроєкту, хоча ви вже зазначали деякі фактори, але от саме в цій залі керівники місії ОБСЄ в Україні розповідали про безліч військових злочинів зі сторони ОРДЛО на тимчасово окупованих територіях, хоча казали, що і зі сторони України теж були випадки, які підпадають під відповідну статтю Кримінального кодексу, але вони не можуть настільки ретельно контролювати, моніторити саме ту сторону, тобто тимчасово окуповану. Що найбільше заважає і, можливо, доцільно ще зробити публічними осіб, які це заважають зробити? Дякую. Отже, вам. Що заважає проходженню цього законопроекту? Я би адресувала це питання нашим спікерам і спікеркам, які вже 5 років в цьому процесі, щонайменше. На вашу думку, що заважає його ухваленню? Якщо хтось хоче відповісти, колеги онлайн, підніміть руку, якщо ви хочете, щоб я це бачила. Поки я дам час на переклад. Я тоді почну відповідь. Якщо хтось захоче продовжити, будь ласка, сміливо вступайте. Я прийшла до висновку, що заважає байдужість. Так, тут є ціла низка різних причин, і я би могла говорити, що хтось спеціально чинить спротив. Але ні, на мою думку, найперша причина – це байдужість. Люди, які вижили в підвалах, які стали жертвами воєнних злочинів, вони невидимі в українському суспільстві. Вибачте, це не
Євробляхери, які вийдуть і перекриють вулиці, щоб бути помітними, щоб їхні вимоги почули. Люди, які вийшли з полону, вони намагаються по шматочкам зібрати себе і відновити свою особистість, тому що полон – це не тільки фізичне нівечення, це психологічне нівечення людини. І їм дуже складно не те, щоб згадувати, а переживати ці всі речі свідками, у яких вони стали. Я опитала більше сотні людей, які вийшли з полону і працювала з їхніми свідченнями. Я говорила з людьми, яких гвалтували, забивали в дерев'яні ящики, відрізали кінцівки, виймали око ложкою. Ці люди, вони хочуть відновлення не тільки і прагнуть відновлення не тільки свого зруйнованого здоров'я, розбитого сімейного життя, бачення майбутнього, відчуття дому, який вони покинули. Я точно знаю, що цим людям дуже важить відновлення віри у те, що справедливість існує. І попри те, що вони не можуть зараз говорити про це на власний голос, тому що їм дуже боляче, ми маємо стати їхнім голосом, і тому вже 5 років разом правозахисники, науковці, міжнародні експерти, представники міжнародних організацій, небайдужі люди і самі ті, хто вижили і готові про це говорити публічно, ведемо боротьбу за ухвалення законопроекту 2689. Він нам потрібен. На жаль, людям при владі, як минулі, так і нинішні, ми за лише поодинокими виключеннями стикаємося з якоюсь підтримкою і допомогою. Тобто основна відповідь, яку ми чуємо, яку я можу вам якби алаверди сказати, це те, що цей законопроект не на часі. Він важливий, безперечно, але він не на часі. Є завжди більш важливі законодавчі ініціативи. І тому у нас питання. Він 7 років не на часі. 7 років іде війна, кількість злочинів зростає в геометричній прогресії, і кількість людей, які сподіваються на правосуддя, теж зростає в геометричній прогресії. Коли народні депутати знайдуть час на цих людей? Якщо ніхто не хотів би нічого додати, ми будемо завершувати нашу прес-конференцію, тому що час надійшов до кінця. Я хочу дуже подякувати нашим панелістам, які були присутні тут, в Українському кризовому медіа-центрі, які були присутні онлайн з різних країн. І насправді ми 5 років в цьому процесі боротьби за ухвалення законопроекту, який, на мою думку, мав бути прийнятий відразу вже на першій сесії, як тільки був внесений. І ми дуже потребуємо допомоги. І я можу ще раз підтвердити важливість того заклику, який сказали колеги, і, зокрема, пані Вірджинія Амато, про те, що ця підтримка має бути публічною. І я бачу, що Давид хотів щось сказати. Пане Давіде, будь ласка, вам слово. Дякую. Дякую, Олександро. Одна хвилинку, перш ніж ви закриєте конференцію. Я хочу сказати, що парламентарі за глобальну дію, вони наступного тижня. Буде 2 роки, як ми востаннє виступали в Верховній Раді, і ми тоді з багатьма учасниками, з урядовцями, з прокурорами тощо, ми говорили про глобальну боротьбу з безкарністю,
І сьогодні на тлі пандемії ми розуміємо, що важливим меседжем від українських парламентарів було би продемонструвати готовність працювати з цим законодавством. І це прийняття цього закону. Закону зробить Україну однією з найкращих в гармонізації міжнародного законодавства зі своїм внутрішнім уцейцаренням, пригадуючи 2015 рік і геноцид вірменів. Коли Вірменія в 2015-му відмовилася прийняти відповідне закон, а сьогодні ми знову маємо справу з Нагорним Карабахом, показує, як це все на часі, і в Україні варто про це пам'ятати. Денис Анатолійович, щойно закінчиться комітет, якщо є можливість, він зараз підключиться. Я думаю, що якраз завершальним словом нашого брифінгу було б дуже гарно почути пана Дениса. Тоді чекаємо. Пане Денисе, будь ласка. Я бачу, що ще підключається. Будь ласка, пане Денисе, включіть мікрофон, ми вас слухаємо. Доброго дня, чи мене чути? Так, вас чути. Я вітаю всіх на такому представницькому високому заході. Я радий бачити колег, з якими ми працювали над законопроектом 2089. Як ми і говорили з вами минулого разу, подібні зустрічі, що ми маємо провести повторну зустріч після прийняття в першому читанні даного законопроекту. Ця зустріч зараз у нас відбувається. Фактично, я можу сказати, від комітету в нас подані 123 пропозиції поправки до законопроекту. І робоча група секретаріату, а також представників громадськості працює над тим, щоб ми якомога швидше дійшли не тільки фактично там певних форм ідеальних, да, але і компромісів по ряду питань. Я скажу, що основні правки і дискусії, які точаться щодо законопроекту, стосуються кількох питань, а саме універсальної юрисдикції, відповідальності військових командирів і прирівняних до них осіб. Я думаю, ви чули обговорення під час прийняття в першому читанні по цих питаннях, а також перехідних положень, що стосується і передбачає застосування даного закону до подій минулого. Власне, ми бачимо в комітеті можливим розглянути ці поправки, попрацювати з фракціями до грудня місяця і десь в середині грудня можливим бачимо винести його, пропонувати його на голосування залу Верховної Ради, це десь до кінця грудня місяця винести в зал. Від мене особисто, як від голови комітету, від моїх колег, я також прошу і хочу підкреслити особливу вагу позиції активних учасників, представників громадянського суспільства, представників наших міжнародних партнерів в підтримці даного законопроекту. І я звертаюсь з відповідним проханням, після того, як буде напрацьовано це таке консолідоване рішення по цим позиціям, підтримати його публічно, звернутися відповідним зверненням до очільників фракцій з тим, щоб вони підтримали його прийняття вже в цілому. Я сподіваюся, звичайно, це оптимістичний сценарій, що в цьому році вже цей законопроект і закон буде прийнятий і буде направлений президенту на підпис.
Я знаю, що ви вже майже понад півтори години працюєте. Я перепрошую, що підключився пізніше, бо тільки буквально кілька секунд тому завершився засідання комітету. Знову ж таки, дякую вам за підтримку. І я сподіваюся, що ми швидко і ефективно пройдемо той час, який в нас є, для того, щоб напрацювати спільне рішення. Дякую вам. Дуже всім дякую. Чи всі, хто хотіли висловитися, висловилися, шановні колеги? Я на всяк випадок запитаю. І тоді ми закінчуємо наш брифінг і дякуємо вам, будемо вас інформувати як про результати засідання комітету, так і про винесення в зал цього важливого законопроекту, на який чекають десятки тисяч людей, які стали жертвами воєнних злочинів.